Треба діяти, о віруючі, задля того, щоб по милості Аллаха увійти в рай. Бо ми умма Мухаммада, а ви, він має на увазі свою умму. Відносно володарей ширка, начебто одне біле волосся на кожі чорного бика. Всього в раю будуть 120 рядів. 80 рядів будуть з цієї умми. Ніхто, крім душі, яка покорилася Богу, в рай не війде. І серед мусульман будуть ті, хто війде в ад. Ви робили все це. Тут саме це мечеть. На вулицях, не тільки тут, до речі. Дорогі віруючі, ось і закінчився місяць Рамадан. Закінчився місяць откровення, місяць очищення, місяць духовності, місяць звершення добрих справ. На протязі цього місяця ми молили Всевишнього Аллаха про те, щоб Він нас звільнив від огня. «Ен ю'тіка рикабана ва рикаба абаїна ва уммахатіна мінан нар». Ми на відповідь Його настанови відповіли та возвеличували Його так, як Він і каже, і казав в своєму Корані, в своїй книзі «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім» «Валітукаббіру Аллаха аля ма гадакум ва ла'аллакум ташкурун». Доводьте ж до кінця дні посту і звеличуйте Аллаха за те, що Він вказав для вас прямий шлях. Можливо, ви будете вдячні. І наша зараз задача, о віруючі, це не загубити цю духовність, яку ми отримали. Цей імунітет духовності, який Аллах Субхану ва Тааля дарував нам. Не загубити всього цього. Пам'ятайте, о віруючі, що Рамадан – це школа життя в цьому світі, а не храм майбутнього. Рамадан – це школа життя, не храм майбутнього. Рамадан про сьогодні, про сьогоденність, не про майбутність і про мрії. Рамадан – це школа терпіння, поклоніння, очищення, зусиль на шляху правди та істини, а не об'єкт поклоніння. Рамадан – це не є об'єкт поклоніння. Об'єктом поклоніння завжди є і залишається Аллах Субханаху ва Тааля. Тому, якщо навіть Рамадан минув, то піст, намаз, добрі справи, зусилля на шляху правди та істини, садака, Коран, читання Корану, қиям, все це залишається. Треба пам'ятати, дорогі віруючі, що Всевишній зробив для нас всі умови, щоб ми завжди очищалися і були чистими. І це є в нашій релігії, в нашій вірі, в ісламі. Я маю на увазі вуду. Коли віруюча людина звершує воду, бере омовіння, то з кожної краплі води всі гріхи її випадають. Я маю на увазі 5 намазів обов'язкових. Я маю на увазі джума намаз. Все це іскупляє гріхи. Очищує людину від гріхів. Треба пам'ятати, о віруючі, про те, що ніхто з нас не веде в рай за рахунок своїх добрих справ. Це дуже точне формулювання. Увага! Ніхто не веде в рай за рахунок своїх діянь. І коли сподвижники посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, спитали: і навіть ти, о посланець Аллаха? І він сказав: і навіть я. Ілля ейятагаммедані Аллаху бірахматім мінгу
ва фадл. Це слова посланця Аллаха. Ла ядхуля ахадун аль-джанна бі'амалі. Ніхто не введе в рай за рахунок своїх діянь. І вони запитали. І навіть ти, о посланець Аллаха. Вакалю, валя анта, я Расулаллах. Каля, валя ана. І навіть я. Ілля айятагаммадані Аллаху бірахматі мінгу ва фадл. Окрім, якщо, при умові, якщо Аллах Субханаху ва Та'аля не покриє, не дарує свою милість для мене. Так що ж нам робити? Що ж нам робити, о віруючі, спитаєте ви мене? Відповідь дуже проста. Відповідь, вона на поверхності води. Йти і продовжувати свій шлях в цьому житті. Проявляти старанність, діяти, досягати успіхів в цьому світі, в цій дуні. Бо Всевишній, Він створив нас для цього. «Інна джа'альна ма а'ля ал-арди зінатан лаха лінабluwahum айюгум ахсану амаля», як казав про це Аллах. Воістину ми зробили прикрасою все, що на землі, щоб перевірити людей, чи вчинки кращі. І як він казав, «Аллазі халакал маута вал хаята ліябluwакум айюкум ахсану амаля. Ва гувал азізул гафур». Той, хто створив життя і смерть, щоб випробувати вас не тільки в Рамадан, а на протязі всього життя. Чиї вчинки будуть кращими? А він всесильний, прощаючий. Віруючи, треба діяти, бо в рай ми, як я вже казав, як казав посланець Аллаха, в першу чергу ми ввійдемо по милості Аллаха. Тільки по милості Аллаха. А в раю є ступні, дараджат. Тілька аль-джаннату аллаті урістумуха біма кунтум та'малун. Це рай, який ви успадкували за те, що робили. Вакаль джаза'ам біма кану я'малун. Ось винагорода, як казав в іншому аяті, за те, що чинили вони. Треба діяти, о віруючі, задля того, щоб по милості Аллаха увійти в рай. Бо ми, умма Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям, а умма Мухаммада, алейхі салату вассалям, буде половиною володарі раю. Нисфу ахліль джанна. Раваху аль-Бухарій. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال, от ибн Мас'уда передається, رضي الله عنه. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ми були поруч з посланцем Аллаха, алейхіссалям. في قبة نحو من 40. Куббі. І нас було приблизно 40 людей. فقال, і він сказав, أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة? Чи бажаєте ви, чи будете задоволені ви, якщо ви будете четвертю володарів раю? Кульна на'ам. І ми відповіли так. Кал, атардавна ан такуну thulutha ахліль джанна. А будете ви задоволені, якщо ви будете третю володарів раю? Кульна на'ам. І ми відповіли так. Кал, валладі нафсі Мухаммадін біядіхі. І тоді він сказав, клянусь тим, чиїй долоні душа Мухаммада. Інні ла арджу ан такуну нисфа ахліль джанна. Я сподіваюся, що ви будете половиною володарів раю. وَذَلِكَ أَنَّ الْجَنَّةَ لَا يَدْخُلُهَا إِلَّا نَفْسٌ مُسْلِمَةٌ. А це так, тому що в рай не війде ніхто, крім душі, яка покорилася Богу. نَفْسٌ مُسْلِمَةٌ وَمَا أَنْتُمْ فِي أَهْلِ الشِّرْكِ إِلَّا كَشَعْرَةِ الْبَيْضَاءِ. А ви, він має на увазі свою умму, відносно володарі ширка, начебто одне біле волосся
на кожі ثور бика, чорного бика, або навпаки. Начебто одне чорне волосся на кожі красного бика, червоного бика. І насправді, віруючи, це велика радість, велика вістка, яку дарував нам посланець Аллаха, саллаллаху алейхи, щоб заохочувати нас, щоб ми були більш старанні. І також він казав, до речі, в іншому хадісі, достовірному хадісі, «Ахлюль джаннаті ішруна ва мі'ата саф». Всього в раю будуть 120 рядів. «Тамануна мінха мін хадихі умма». 80 рядів будуть з цієї умми. Він має на увазі умму Мухаммада. وَأَرْبَعُونَ مِنْ سَائِرِ الْأُمَّةِ. А 40 рядів з інших умам. Раваху Тирмізі ва хадіс хасан. Це про загальні речі. Про великий ширк мається на увазі, що всі війдуть, да? Після того, як і фасики, фуджари очищаться, війдуть і тому подібне. Тому що і серед мусульман будуть ті, хто війде в ад, а потім очишиться і війде в рай. Але ж «Інна шайтана кад яїса ай ю'бада фі джазіраті л-араб, валякін кад радия бімухаккарат». Тому, як я казав, це загальне, да? Як казав посланець Аллаха, воістину шайтан, він впав у зневірився в тому, що йому поклонятимуться на острові Арабів. Але він задовольняється нікчемними, презирливими справами. Мається на увазі, коли вас шайтана наводить до чого? До конфліктів серед мусульман. Вони конфліктують між собою. Звари і тому подібне. Тому, віруючи, треба діяти. Треба діяти і через діяння, а не за рахунок діяння, як я вже казав. Це різниця, да? Не за рахунок. Якщо ми будемо казати, о Аллах, ми зробили оце, ми заслужили рай. Ні, так не буде. Скільки б ви не робили, ви не зможете за рахунок війти в рай. Через діяння, так. Бо це весілля. Заслужити найвищі ступені раю. І більш того, так, ми казали, що нісфу ахліль джанна – це умма Мухаммада. Ми казали, що 80 рядів в раю будуть це умма Мухаммада. І ще більш того, будуть 70 тисяч. Це зумра уля. 70 тисяч з цієї умми, які першими увійдуть в рай. Як казав про це посланець Аллаха. І це найкращі люди будуть, про яких казав посланець Аллаха. А він казав: «Ядхулюль джанната мін умматі зумратун хум саб'уна альфан». Увійде в рай з моєї умми зумра, група. Хум саб'уна альфан. Їх буде 70 тисяч. تضيء وجوههم إضاءة القمر ليلة البدر. Їх обличчя сяятимуть, тобто буде сяйво не сходити з їх обличчя, немов місяць у ніч повного місяця, лейлат аль-бадр. І навіть є опис цієї групи. 70 тисяч. Про них посланець Аллаха казав в іншому хадісі. «Аввалю зумратін талілюль джанната суратухум аля суратіл камари лейлат аль-бадр». Перша група, яка війде в рай, їх обличчя буде подібне обліку місяця в ніч повнолуння. لا يبصقون فيها ولا يتمخطون ولا يتغوطون آنيتهم فيها الذهب
أمشاطهم من الذهب والفضة ومجامرهم هم الألوة ورشحهم المسك. Вони не будуть сморкатися, не будуть плюватися, не будуть випорожнюватися. Гребенці розчісувати волосся у них будуть з золота або срібла. Посуда їх буде з золота. Жаровні вони свої будуть запалювати удом гінді. Це пахучі такі. وَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ زَوْجَتَانِ. І так далі. І у кожного з них буде по дві жінки. І далі йде опис. Це всі планки, якщо хочете, колективного заохочення. Щоб ми були старанні, щоб ми були більш дієві. А ще є планки особистого заохочення, дорогі віруючі. І це покинути цю дуню, продовжити свій шлях шляхом свідка за віру, шляхом шахіда. Або піти з цієї дуні найправдивішою людиною. Сиддік, дараджату сиддікін. Як казав Аллах субхану тааля в аяті, бa'да а'удhu billahi minash shaytanir rajim. وَمَنْ يُطِيعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ. Першу чергу. وَالصِّدِّقِينَ. Друге. وَالشُّهَدَاء. Третє. وَالصَّالِحِينَ. Четверте. وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ті, які коряться Аллаху та посланцю, будуть разом із тими, кого Аллах наділив своєю милістю. З ким вони будуть? В першу чергу пророками, в другу чергу найправдивішими, в третю чергу свідками за віру і четверту благочестивими. Прекрасні же ці супутники. Хтось може подумати, що дараджат сиддіки є тільки у Абу Бакра. Або у сподвижників посланця Аллаха, саллаллаху алейхи. Якщо мається на увазі акмалюль іман, найсовершенніша віра, ва акмалюль а'маль, найсовершенніші діяння і тому подібне, так. Але дараджату сиддіқія, ступінь сиддіқія, може отримати кожен. Кожен з тут сидячих може отримати. Кожен з нас може це отримати. І на це свідчить випадок, коли прийшов до посланця Аллаха, прийшла людина і сказала: «Інні шахідту ла іляха іллаллах», о посланець Аллаха, «Я свідчу, що немає Бога, крім одного Аллаха, ва аннака расуль Аллах», і що ти посланець Аллаха. «Ва саллейту салаватуль хамс», я звершую 5 обов'язкових намазів. «Ва сумту рамадан», я тримаю піст в місяць Рамадан. «Ва кумтаху», і я вистоюю намаз, роблю намаз. «Ва атейту зака», і надаю закят, виплачую закят. «Факаля Расуль Аллах саллаллаху». І тоді посланець Аллаха, алейхіссалам, сказав: «Ман мата аля хаза кана міна сиддіқіна ва шухада». Той, хто помре у такому стані. Тут дуже важливо, помре у такому стані. Наголос саме на цьому. Він буде з числа сиддіків і шахідів. Він буде з числа найправдивіших людей і свідків за віру. Ва існадуху хасан. Равахуль Баззар. Також посланець Аллаха, алейхіссалату вассалям, في حديث أبي سعيد مرفوعا كذاف: التاجر الصدوق الأمين. Бізнесмен, той, хто торгує, таджир, ас-садук, правдивий, той, хто не бреше, аль-амін, той, кому варто довіряти. Ма'ан-набіїн, він з пророками, вас-сиддіқін, з правдивішими людьми, ваш-шухада, із свідками. Тепер вчений Мухаммад аль-Мухтар аш-Шинқіті
він пояснює, коли розмірковує над всім цим, він каже: «Ель-ільм» – знання, воно доводить людину до рая. І далі він наводить хадіс, достовірний хадіс від пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. «Аль-уламау варасату анбія, ва ман вараса аль-хайр кана мін ахліхі». Вчені – це спадкоємці пророків. А той, хто отримав спадщину, став спадкоємцем пророків, став спадкоємцем добра, кяна мін ахліхі. Він буде одним з володарів добра. Одним з них. І на це все також вказують слова Ібн Аль-Кайїма, рахімахуллах. Фі Дарі Саада, в книжці Дару Саада він пише: «Улу l'ilm الذين قاموا بما جاء به صلى الله عليه وسلم علما وعملا وهداية وإرشادا وصبرا وجهادا وهؤلاء هم الصديقون». Володарі знання, ті, хто притворює те, з чим прийшов посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, не тільки тим, що вони вивчають це, ільман, але ж і амалян, через діяння, вахідаятан, керуючись прямим шляхом, ва іршадан ва собран, проявляючи терпіння, старання, зусилля, ва джихадан. Вагауляй гумус сиддіку. І вони є сиддіки, вони є найправдивіші. Вагум афдалу атба'аль анбія. І вони найкращі з тих, хто слідкує за пророками. Варасухум ва імамухум ас-сиддік ал-акбар Абу Бакр. А голова цих людей, їх очолює цих всіх людей, Абу Бакр Сиддік. Той, хто отримав цей статус при пророкі, при посланці Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. І тут є міркування іншого Ібн Аль-Кайїма з приводу того, хто краще. Аль-уляма або шухада, вчені або шахіди. І він, коли міркує про все це, калям тавіль, це довге речення, він каже, вирішальним буде якраз дараджату сиддикія. Вирішальним буде це ступінь правдивості чоловіка, його правдивості, да? Наскільки він правдивий. І якщо він буде правдивий, як вчений, то всі, пише Ібн Аль-Кайїм, то його чорнила, які проливаються на цьому шляху, і його діяння будуть кращі шахіда, якщо він не буде такий. А якщо шахід отримає цю сиддикія, дараджату сиддикія, то його кров, яка буде пролита на шляху фі сабіліллах, буде краще вченого, який не отримав оцю дараджату сиддикія. А якщо вони будуть рівні фі дараджату сиддикія, в ступені правдивості, то вони будуть і рівні в раю. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Як ви бачите, мої брати, немає межі, немає якогось кордону для розвитку людини, для її просто духовності. Рамадан пройшов, але діяння і цей шлях, він залишається. Рамадан – це просто школа. Школа життя. Щоб ми навчилися далі йти в своєму житті от таким чином. Просто яскравий приклад, щоб ми завжди згадували про нього, зверталися. Але ж людина, і це факт, після того, як Рамадан минув, він відчуває якусь слабкість. Може, не всі,
але багато хто це відчуває. В Рамадан ми більш наповнені, да? Більш такі усердні, більш відчуваємо духовність. І у кого може бути таке відчуття того, що щось не те. Насправді, якщо таке відчуття є, воно може бути цілком природним, знаєте. І в цьому контексті можна згадати приклад Хандали. Хандала – це один із подвижників посланця Аллаха, алейхіссалату вассалям. Він сказав про себе: нафака Хандала, впав в ніфак, тобто в лицемір'я Хандала. І тоді ті, хто був поруч з ним, сказали: Субханаллах, ма такуль. Що ти кажеш, Субханаллах? Що ти таке кажеш? Це таке звинувачення, велике звинувачення, знаєте. Сам себе звинувачує в тому, що він лицемір. І він пояснив, що він має на увазі, що з ним трапилось таке. Культу накуну інда Расулілля, алейхіссалам, юзаккіруна біннар. Коли ми буваємо поруч з посланцем Аллаха, і він нагадує нам про ад, і він нагадує нам про рай, хатта каанна рай айн. Так, що начебто ми бачимо це власними очима. Фаїда хараджна мін інді Расулілля, саллаллаху алейхи ва саллям. А коли ми виходимо і йдемо з посланця Аллаха, фасяна азвач вал аулад вад-дайяат. Ми починаємо займатися справами дунія, да? Тобто ми починаємо гратися з дітьми, з жінками, вад-дайяат, і життєвими справами займатися, які губять. Фанасіна кафіра. І ми забуваємо про багате, що він нам нагадував. Каля Абу Бакр. Абу Бакр був також з ними, да? І він сказав: «Фаваллахі інна ланалка місля газа». Клянусь Аллахом, ми відчуваємо те, про що ти кажеш. «Фанталакту ана ва Абу Бакр». І тоді Хандала разом з Абу Бакром пішли до посланця Аллаха. «Хатта дахальна аля Расулілла». І війшли до нього. І сказали. І Хандала сказав: «Нафака Хандала, я Расулілла». Хандала впав в лицемір'я, о посланець Аллаха. Факаля Расулюллах саллаллаху ва ма зак. Посланець Аллаха спитав: а що це таке? Що трапилось? І він сказав все те ж саме, що він сказав раніше сподвижника. І тоді Расулюллах саллаллаху сказав: «Валладі нафсі біядіхі». Клянусь тим, в чиїй долоні душа моя. «Інна лау тадумуна аля ма такунуна інді, ва фі ззикрі ласафахаткумул малаїка аля фурушикум ва фі туруқикум». Якщо ви будете постійно в такому стані, як ви при мені, і поминаючи Аллаха, то з вами будуть за руку вітатися ангели в ваших постілях і на ваших дорогах. Валакін я Хандала, однак, о Хандала, саатан гуа саа. Час після часу, або час за часом. І він повторив це речення тричі. Час за часом. Саатан. Що мається на увазі? Мається на увазі, що от серце людини, якщо вона в мечеті, в Рамадан, наприклад, да, якщо ми беремо зараз контекст Рамадан, воно наповнене духовністю. Воно може бути таким. Але віруюча людина, коли минує цей контекст духовності, особливий контекст, вийшов з мечеті і тому подібне, і життям займається, в нього може бути таке відчуття. І це нормально. Не треба впадати в зневірусть, впадати в уныние, отчаяние із-за этого. Важливо брати і діяти, і старатися, і продовжувати цей шлях задля майбутнього ісламу. І насправді у нас є всі можливості це робити. І подивитися зараз на популяризацію цінності ісламу тут, в Україні, попри війну, попри все те, що проходить. Подивіться на популяризацію цінності Рамадану в цей місяць.
Буде ще і ще. Якщо ми будемо діяти. Я завжди кажу, цей шлях треба продовжувати. Шлях заклику до Аллаха. Шлях того, щоб ми пояснювали людям, закликали інших людей до ісламу. Як в цьому місяці ви робили все це. Тут саме цей мечеть. На вулицях, коли ви ставили, встановлювали борди про іслам. І по всьому місту, не тільки тут, до речі, по всьому місті і в інших містах вони теж були. І це велика місія, яку ми повинні робити сьогодні. І у нас є ця можливість робити. І я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нас не зводив з цього шляху, щоб ми завжди були на цьому шляху, були більш старанні, більш успішні. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا